Наступне питання. На ваш розгляд пропонується проект рішення про погодження звіту експертної грошової оцінки та передачі земельної ділянки на сільськогосподарського призначення шляхом продажу у власність фізичної особи підприємства Діденко Оксані Петрівні. На передсесійних засіданнях депутатських комісій до даного проекту рішення було запропоновано. Було 4 пропозиції. Одна – залишити даний проект рішення без змін. Друга пропозиція – затвердити ціну продажу земельної ділянки, що складає 58 тисяч 200 гривень. Третя пропозиція – затвердити ціну продажу земельної ділянки, що складає 72 тисячі 750 гривень. Четверта пропозиція – затвердити ціну продажу земельної ділянки, що складає 87 тисяч 300 гривень. Інших пропозицій та зауважень до даного проекту рішення не було. Пропозиції озвучувались на комісії в перерахунку на квадратний метр. А зараз перерахували, тому нам трудно, ну, тяжко зрозуміти. Ви озвучите ціну за квадратний метр. Тоді по ціні ми... Так. І квадратний метр. Загальна і квадратний метр. Уточніть квадратний метр. Перша пропозиція, та, яка без змін. Та, яка в проєкті рішення. 155 гривень 23 копійки. Це така експертна оцінка, так? Експертна оцінка. Так. Друга пропозиція. 58 тисяч 200, що складає 200 гривень за квадратний метр. Третя пропозиція – 72 тисячі 750, це буде 250 гривень за квадратний метр. І четверта пропозиція – 87 тисяч 300, це 300 гривень за квадратний метр. Ну це ж комісії проходили, можна було там вже говорити. Так, подивіться, хто за те, що по 150 ми не голосуємо, так? Ні. Ні. Значить, ми голосуємо 200, скільки там? 250 і 300. Прошу. Василь Петрович, вже були аналогічні рішення. Саме в цих містах ми людям продавали там по 250 гривень за квадратний метр. От. Тому якщо ми приймемо 300, то це вже давайте на наступний рік якось, бо для всіх однаково. Бо зараз як людині пояснити? Вам продали за 250. 250. 250 пропозицій – це не тільки моя. Так, ну, треба ж мати справедливість як. Ще які є пропозиції? А земельній комісії яка пропозиція? 155. 155 гривень 23 копійки. Та, яка в проєкті рішення... Це пропозиція земельної комісії. Пропозиція земельної комісії. Значить, я пропоную спочатку поставити на голосування пропозицію земельної комісії. Якщо вона прийде, прийде. Якщо вона не прийде, Геннадія Анатолійовича 250, тому що інших пропозицій немає. Ні, перед цим була 200 гривень. Скільки? Перед цим 200 гривень, тоді 250, тоді 300. Хорошо, йдемо по восходящій, давайте. Значить, спочатку, хто за те, щоб підтримати пропозицію земельної комісії? 150. Прошу голосувати. Я за земельну комісію, тому що це профільна комісія. Да. Я знаю, але я принципово. Мене тільки дивує, що сама земельна комісія не займає. Василь Петрович, саме про те я хотів сказати. То яка тоді довіра до земельної комісії, якщо вона вносить пропозицію, за неї не голосує? Присяде, будь ласка. Тепер, я згоден, да. Тепер друга пропозиція. Хто за те, щоб 200? Кожному. П'ятнадцять. Хто проти? Хто утримався? Так. Хто за те, щоб 250? Бінел. 19. 19. Так, не проходить. Так, слідуюче питання. Так. Значить, тоді не продаємо, ну, не буде наповнюватися бюджет. Далі давай. Слідуюче питання. Не проходить жодна пропозиція. Так, далі давай. Наступний проєкт рішення. Про погодження звіту експертної грошової оцінки та передачу земельної ділянки на сільськогосподарського призначення шляхом продажу у власність фізичної особи підприємства Харатинському Володимиру Миколайовичу. Була заява заявника, рекомендація зняти даний проєкт за заявою фізичної особи. Ну, сам заявник просить зняти. Заявник просить зняти. Хто за те, щоб зняти це питання, прошу. Хто проти? Утримався, приймається, 41. Наступний. А чого ж не було, це ж пункт у нас, він сам по собі.
засіданні. Чого ж раніше перед сесією не було знято це питання? Що заяву? Бо він написав вчора. У нас же заяви в сесії не було. Після того, коли сесія не відбулася, бо я була заява заявника. Що порядок денно ми озвучили. Та він позвонив тільки що. Ні, при чому тут позвонив? Ми ж за заявою заявника ми ж не можемо керувати сесією. Він подає заяву. Прошу дане питання зняти з розгляду. Я не буду купляти даний об'єкт. Так, я так... озвучую вам те, що була заява. Ви хочете... У нас раніше таких випадків теж багато було по земельним питанням. Так, давай далі. Слідуюче питання. Тихо. На ваш розгляд пропонується наступний проєкт рішення про оформлення правоустановлюючих документів на земельні ділянки громадянам. Даний проєкт рішення тут з редакційними правками. На передсесійних засіданнях депутатських комісій до даного проєкту рішення було запропоновано пункт 1, 2, 3, 4, додатку 1 даного проєкту рішення відмовити згідно частини 2 статті 123 Земельного кодексу України, а саме відсутністю письмової згоди землекористувача, засвідченої нотаріально, у разі вилучення земельної ділянки. Пункт 5 додатку 1 даного проєкту рішення відмовити згідно статті 42 Земельного кодексу України, а саме у разі приватизації громадянам багатоквартирного житлового будинку відповідна земельна ділянка може передаватись безоплатно у власність або надаватись у користування об'єднанню власників. Пункт 9, 14, 15 додатку 1 даного проєкту рішення відмовити у зв'язку з невідповідністю місця розташування земельної ділянки оновленому генеральному плану міста Біла Церква, затвердженого рішенням міської ради від 28 березня 2013 року за номером 935-40-6 про затвердження оновленого генерального плану міста Біла Церква. Пункт 18-19. Додатку 1 даного проєкту рішення відмовити згідно частини 6 статті 118 Земельного кодексу України, а саме відсутністю згоди на вилучення земельної ділянки попереднього землекористувача. Пункт 21, 23, 28, 36. Додатку 1 даного проєкту рішення відмовити в зв'язку з невідповідністю місця розташування земельної ділянки оновленому генеральному плану міста Біла Церква, затвердженого рішенням міської ради від 28 березня 2013 року за номером 935-40-6 про затвердження оновленого генерального плану міста Біла Церква. Пункт 37 додатку 1 даного проєкту рішення відмовити згідно частини 2 статті 123 Земельного кодексу України, а саме відсутністю письмової згоди землекористувача, засвідченої нотаріально у разі вилучення земельної ділянки. Пункт 38 додатку 1 даного проєкту рішення відмовити в зв'язку з невідповідністю вимогам частини 1 статті 88 Земельного кодексу України, а саме володіння, користування та розпорядження земельною ділянкою, що перебуває у спільній частковій власності, здійснюється за згодою всіх власників згідно з договором. Пункт 1, 2, додатку 3 даного проєкту рішення відмовити згідно частини 2 статті 123 Земельного кодексу України, а саме відсутністю письмової згоди землекористувача, засвідченої нотаріально у разі вилучення земельної ділянки. Пункт 3 додатку 3 даного проєкту рішення відмовити в зв'язку з невідповідністю місця розташування земельної ділянки оновленому генеральному плану міста Біла Церква, затвердженого рішенням міської ради від 28 березня 2013 року за номером 935-40-6 про затвердження оновленого генерального плану міста Біла Церква. Інших пропозицій та зауважень до даного проєкту рішення не було. Прошу підтримати даний проєкт рішення з певними пропозиціями. Віктор Іванович, скажіть, будь ласка, ще по першому додатку, будь ласка, все. Можна не зачитувати текстову частину? Можна не зачитувати, тільки так. Дякую. Пункт 1, 2, 3, 4, додатку 1, відмовити. Пункт 5, додатку 1, відмовити. Пункт 9, 14, 15, додатку 1, відмовити. Пункт 18-19 додатку 1 відмовити. Пункт 21, 23, 28, 36 додатку 1 відмовити. Пункт 37 додатку 1 відмовити. Пункт 38 додатку 1 відмовити.
пункт 1.2 додатку 3 і пункт відмовити, і пункт 3 додатку 3 відмовити. Прошу, Іван Анатолійович. Прошу, додаток 4, пункт 2. Тут якась страшна. Додаток 4? Додаток 4. Там редакційна правка у посланні. Пункт 2. Там 12 624. На комісіях ви озвучили, що там 624 квадратних метра. Прошу, ви сказали, що без змін. Тому яка там площа, будь ласка? 624. Там редакційна правка. Я вам говорив, що редакційна правка. Зараз ви не озвучили? Так, уточнили. Ще які є питання? Давай. 624. Ще питання, прошу. 624. Пункт 12, підпункт 12.1. Віктор Іванович, назвіть, будь ласка, прізвище власника по вулиці Луговій. Який пункт? Пункт 12, підпункт 12.1. Прізвище існує у власника по вулиці Луговій? Що? Пункт 12. Тут спір? Так, ще які є, давайте поясняємо, що ще не ясно. Ясно. Тому з тієї редакційної правкою, яка тільки що була озвучена, 624, ставлю на голосування. Хто за? Так. Так, хто проти? Хто утримався? Сьоме питання порядку денного. Затвердження Білоцерківської міської програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки. Програма зарахована на 2014-2017 роки. Гнатюк Валерій Володимирович, заступник міського голови. Прошу, Володимирович. Доброго дня, шановний Василь Петрович, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження Білоцерківської міської програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 2014-2017 роки. При розгляді цього питання додатково вам була надана інформація щодо виконання попередньої програми, тому є пропозиція включити першим пунктом в сам проект рішення інформацію про виконання попередньої програми взяти до відому. Далі по тексту. Прошу прийняти. Так. Питання є, да, Ольга Васильовна? Прошу. Кучер Ольга, «Батьківщина». Ну, може, воно не стосується зовсім цієї програми, але дуже багато мешканців нашого міста звертаються з приводу того, який стан нашої держави, з приводу бомбосховищ. В якому стані знаходяться скільки їх в нашому місті, в якому вони стані, і чи можуть люди мати інформацію про це, тому що на сьогоднішній день це дуже нагальне питання. На наступну сесію, якщо можна, вони просили, щоб озвучили, тому що багато людей дивляться. Ну, ми ж давали вже таку інформацію. Ми підготуємо таку інформацію депутатам. Ми таку інформацію підготуємо, будь ласка. Так, ну я скажу, що з початку воєнних дій на сході держави багато питань нам зразу ж почали люди задавати. Ми тоді провели інвентаризацію всіх сховищ, які у нас є на території Білої Церкви. За цей час деякі, наприклад, шинники, вони там треба було підвести трошки в порядок, вони її там теж підлампічили і зробили. І ми чітко розуміємо сьогодні, які у нас є сховища і в якому стані. І є чітке розуміння. Абсолютно є, так. Да. Ми повідомимося, зробимо таку інформацію. Так, прошу голосувати, хто за дане рішення? Хто проти? Утримався. Приймається. 39. Далі. Дякую. Наступне проєкт рішення про збільшення статутного капіталу і внесення змін до статуту комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційної контори номер 1, затверджене рішенням Білоцерківської міської ради від 25 жовтня 2007 року номер 520. Зауважень, пропозицій не було, прошу підтримати. Так, прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Так. Два утрималося. 36. Дякую. Наступний проєкт рішення про збільшення... Сейчас, підожди минутку. Прийшов Вадим Анатолійович Маршалок, який сьогодні виконує обов'язки голови районної державної адміністрації. От ви бачили, букет ми заготовили? Тому що ми теж хотіли б його сьогодні привітати.
свою сесію приходимо. Доброго дня всім. Я вибачаюся за запізнення, але сьогодні перша районна сесія районної ради, яка взагалі відбувається з моменту мого призначення, і за цього обов'язково було потрібно бути там. І вона затрималась в зв'язку з тим, що район на сьогоднішній день, ставлю вас до відома, поставили трошки на коліна Держкомзем, тим, що деякі незрозумілі були рухи зроблені. Депутатський корпус на сьогоднішній день працює в сторону того, щоб вернути десь ситуацію в русло нормальної роботи, і за то вона доволі таки затрималась. І хотілося б також акцентувати увагу, що в нас на сьогоднішній день стоїть питання меж міста, і зато це питання також десь наразі було дуже-дуже важливим. Так що вибачаю, що не був присутній з самого початку, а взагалі дуже приємно те, що на сьогоднішній день, я надіюсь, буде дуже тісна співпраця як районної ради, так і Білоцерківської міської ради. І, в принципі, є дуже багато питань спільних і дуже багато позитива я особисто бачу в такій роботі. Тому бажаю всім наснаги і здоров'я, і бажаю всім нам позитивного руху вперед. Дякую. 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 Квітки. Відчуваю, як стираються грані між містом і селом. Оце все. Взагалі є пропозиція в один зал, оскільки межі міста не вибухають. Кстати, це нормальна пропозиція. І на свіжому повітрі десь. Так, прошу. Дозвольте. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про збільшення статутного капіталу і внесення змін до статуту комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційної контори номер 6, затверджене рішенням Білоцерківської міської ради 25 жовтня 2007 року номер 524. Прошу підтримати, змін, зауважень не було. Так, є питання, Дорінч? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Так, раз, два, три чоловіка, чотири чоловіка, да, 36, прошу. Наступний проєкт рішення про збільшення статутного капіталу і внесення змін до статуту комунального підприємства Білоцерківської міської ради ЖЕК номер 7, затверджено рішення Білоцерківської міської ради від 25 жовтня 2007 року номер 525. Зауважень, пропозицій не було, прошу підтримати. Так, прошу голосувати, хто за, хто проти, утримався. Так, аналогічно. 36, прошу. Наступний проєкт рішення про зняття з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційної контори номер 6 одноповерхового житлового будинку по вулиці Мясна, 4 в місті Білоцерка Київської області. Зауважень, пропозицій не було, прошу підтримати. Так, нема заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Так, хто проти? Утримався. Приймається. 40. Наступний проєкт рішення, прошу звернути увагу, будуть редакційні зміни в назві, він буде називатися таким чином, про організації дорожнього руху вантажних транспортних засобів у мікрорайоні Заріччя міста Біла Церква. Так. До даного проєкту рішення при обговоренні зауважень, пропозицій не поступало, прошу підтримати. Хтось хоче виступити по цьому питанню? Да, прошу, Наріош. Шановні депутати, президія, шановні присутні, сказати, чому я тут присутній на цій трибуні. 10 років тому назад я на Заріччі появився, придбав старий будинок, побудував і почав врізку води, каналізації. І на цьому протязі вулиці, а її 460 метрів, це Ставищанська, зразу ж мешканці прибігли, а що це ви робити, а ми теж хочемо, і так далі. Ну, я пішов по принципу, там, де живеш, живи мирно і спокійно. Кажу, давайте заяви, я попробую вам допомогти проєктом і так далі, і так далі. Дійсно, Салмах Іван Петрович і мій сьогоднішній заступник Сушко Анатолійович зробили все, що вулицю 460 метрів, всім провели, каналізацію влаштували, колодці поставили, правда, за кошти скинулись, самі кошти люди зробили. Покрили асфальтом цю ж вулицю потім же. І оце до минулого року цей асфальт, ну, тонкий слой був, мало коштів зібрали, посипалася вулиця. Минулого року знов збираємося ми. Ну, я був ініціатором, по 5 тисяч
це бізнесмени, і в тому числі я скинувся, інші по 450, бабки старенькі по 200 гривень, знов вулицю зробили ремонт за свої кошти, і в цьому році, ви знаєте, з вулицею Колосно, що було, і зараз зробили ремонт, вулицю перекрили, і весь транспорт грузовий, 40-тонник, я, наприклад, ночі, я сплю рядом, коло цієї, ліжко підпригує. Ну і мешканці вулиці зібрались до мене, каже, ви були ініціатором, ми давали кошти, робили те. Щось робіть, ну, як ви почекайте, давайте перекриємо. Ні, озвучив на сесію. Дали мені матеріали, підписи. Я Дудника Олександра, який по цій вулиці як депутат, кажу, давай щось будемо робити. Він каже, що мешканці, яке рішення приймуть, так і зробимо. Я пропоную, звертаюся до вас, колеги, давайте поручіть мені із Дудником, я беру на себе якісь, може, матеріальні витрати, але в правовому полі зробимо так, щоб цей транспорт обмежити. Легковий транспорт, маршрутки, які пішли сюдою, пустити, ну, грузовий транспорт. Вибачте, там вже ці каналізаційні колодці вже порозсувались, пороз'їжджались. Хто хоче, може побачити, що там робиться. Ми один на тій неділі відремонтували, послали. Козлики поставили, ці козлики приїжджають, машина викидують, проїжджають далі і біда. І тому в мене така пропозиція дозволити рішенням сесії поставити в'їзд і шламбаум ми поставимо за свої кошти. Розвод транспорту цих 460 метрів з вулиці від Колосної до пересічення Чапаєва заборонити, іначе біда. Але от сидить Іван Степанович десь кошель, вже немає його. Весь транспорт піде зараз же, тому що весь транспорт пішов від мимо церкви, виїзд на Ставищанську і знову на виїзд туди до вулиці Колосної. Я боюсь ту пропозицію називати, яку хотілося б назвати. Ми нічого не зробимо, якщо ми не приймемо міри дійсно щось зробити по виїзду звідти. А по виїзду тільки один можливий варіант – це мимо кладбища пустити хоча б сьогодні тимчасово мимо кладбища на виїзд туди, на Таращанську і на виход. Іначе будуть їхати і на мост, а їдуть зараз на мост 40-тонники, не буду називати чиї, а вони їдуть і будуть їхати. Значить, якщо не днем, то ночі будуть їхати, ніхто там їх не вбереже. Але я по цій вулиці, де Ставищанська, прошу дозволу шламбаум, знак вантажного транспорту проїзд заборонено. Будь ласка, якщо є запитання, я бачу... Ні, Вадим Анатолійович, немає, просто хочуть виступити. Дякую, Андрій Ольович, присядьте, будь ласка. Вадим Анатолійович, прошу. Я чому хочу прилучитися до цього питання, якось так Андрій Григорович підняв. І я також мешкаю на вулиці Ставищанській. Мені це теж знайомо, я десь підписуюсь під тим, що він розказує. Це проблема сьогоднішнього дня. Підходить до неї однобоку не будемо. Просто хотів би акцентувати увагу всіх вас на тому, що та посада, яку я на сьогоднішній день займаю, вона не... абсолютно не знімає з мене відповідальності як депутата Білоцерківської міської ради і очільника бюджетної комісії. Да, абсолютно мене хватить і сил, і часу, і бажання повноцінно працювати, це раз. І, скажімо так, я надіюся на виконання тієї проблеми, яка озвучена буде бюджетна комісія, також прикладе зусиль. Це перше. Друге. Те, що на сьогоднішній день вже започатковано, Василь Петрович приймає участь, керівники земельного відділу і архітектури будівництва, як районні, так і міські,
вже напрацьований момент, кудою буде проходити об'їзна дорога. І я можу вам всім пообіцяти, що максимально зжаті сроки – це буде робота зроблена. Ми розуміємо всю ту бюрократичну тяганину, яка стосується любого проєкту, любого, скажімо, навіть, по-перше, проєктування, потім виконання поставлених задач. Але оскільки ця проблема реально стала, і не із-за того, що хтось не дуже гарний чи хороший, а хтось дуже гарно виглядить в даній ситуації, це проблема і міста, і району. Тому також от себе завірю всіх мешканців міста, що я прикладу також максимум зусилля і той апарат, яким я керую на сьогоднішній день, максимум зусиль для того, щоб поставлене питання було максимально швидко вирішене. Це перше. І друге, Андрій Григорович, будь ласка, мене також, я хотів би попрацювати в тій групі, яку ви ініціюєте для створити. Будь ласка, я буду радий, якщо я буду в ній приймати участь. Дякую. Дякую. Оля Васильовна, прошу. Я хочу сказати, що, звісно, у кожного болить за своє. У Андрія Григоровича болить за своє, у мешканців цієї вулиці болить за своє, в колгоспної болить за своє. А в мене болить за своє, тому що мешканці масиву Піщаний, які не мають змоги їздити загальним таким міським транспортом, маршрутками, вони їздили завжди тролейбусом. На сьогоднішній день тролейбус не ходить. Люди кожного дня, от ви були на прямому ефірі в Крокусі, Валерій Володимирович був на прямому ефірі, люди мені дзвонили цілу годину, люди дзвонили і питали, ми не можемо туди дозвонитися, поставити питання, коли буде ходити тролейбус. Тому я ж кажу, в кожного болить своє, розумієте? І поки, так як сказав маршалок, буде спільна праця з приводу об'їзної дороги проводитися, будуть напрацювання якісь. Але з цього питання, що організація дорожнього руху, це таке, якщо, ну, наскільки я пам'ятаю, було там буде ЧКП якесь створено, чи знаки будуть стояти. Саме головне в цьому питанні, мабуть, контроль цього всього. Тому що можна поставити 100 знаків, 100 КП, а якщо його не контролювати, і міліція буде робити те, що вона робила раніше, ніякого толку від цього не буде. Мабуть, обмежити транспорт, грузового транспорту, грузовий транспорт не допускати, але тролейбус все-таки для мешканців масива і для заріччя – це дуже важливо. Хорошо, так, прошу, це з вулиці, да, прошу. Я жителька вулиці Колгоспної. Я хочу вибачитися перед жителями Ставищанської, тому що коли ми 9 років працюємо, піднімаємо питання об'їзної дороги, жителі вулиць Ставищанської нас, жителі, не чули. І тільки коли нас біда заставила піти на крайні міри і перегородити вулицю, то вони тоді це відчули, бо вони, цей транспорт пішов по їхній. У 2012 році на вулиці Колгоспній повісили обмеження грузового транспорту тонажем 12 тонн. Ну я вас запевнюю, що ні одного разу цей знак не дотримався. І якщо ми відкриємо рух для тролейбуса, значить однозначно піде грузовий транспорт, який і зараз пробує і тикаються, як сліпі котенята, у наші загородки, щоб проїхати по цій вулиці, не дивлячись на цей скандал. Тепер. У нас, правильно, вулиця забудовувалася десь років 50 назад. У нас фундаменти не видержують цього навантаження. У нас живуть такі самі пенсіонери, яким треба уже зараз будинків 15 закріплювати фундамент і зароблювати тріщини. А їх просто замазати, це нічого не дасть. Значить, дві стіни треба стягувати. От скажіть, будь ласка, це ж такі самі пенсіонери. Да, я розумію, що ми зробили цей такий, ну, недостаток. Цей. Ми людям неудобно. Але скажіть, скільки треба коштів тому ж самому пенсіонерові на 1200 гривень, хай дві пенсії, кому повезло і вони живуть у парі. Це на 2400 відремонтувати свої будинки при нинішніх цінах на будівельні матеріали. Тому я вам хочу сказати, що ми там поставимо дивани,
І ми ляжемо, але ми не відкриємо вулиць, бо обмеження знака, знак, він нічого не дає. Так, давайте кілька слів скажу, тому що ми ходили з мешканцями цієї вулиці, пройшли від початку світофора і аж туди, на ринок Сарина, пройшлися по всьому цьому. Я скажу, що ну, то, що тільки що жіночка розповідала, ну, дійсно там є багато будинків, які з тріщинами, але я вам скажу, що найбільше, що там потрібно, на що потрібно звернути увагу, і є небезпека, це те, що там, де йде комунікація газу, газові труби, а вони йдуть під дорожнім полотном, то вони вже іменно в частині, там, де йде ця труба газова, то воно вже просіло так, що завтра, не дай Бог, опять підуть ці 40-тонники з нарощеними бортами і всі 50 тонн везуть, от, то може бути взагалі біда, перелом тих трубів і таке інше. Через що газконтора може хоч завтра ще інше, по іншим чинам перекрити цю вулицю. Вона зараз почне розривати і робити ремонт з цих своїх труб. От, подивіться, в якому не стані. Але це вже буде другий етап, який ще більше, ну, загострить ситуацію навколо цієї транспортної розв'язки. Я хотів би, щоб сьогодні не було цієї ситуації, коли мешканці вулиць, скажімо, Шкільна, Ставищанська, от, проти вулиць тих, які зараз перекрили, Будьонова, там колгоспна. А масив Піщаний, сьогодні да, багато листів пише, тому що тролейбус не йде, і нам питання задаються і таке інше. Вихід тільки один – це треба робити об'їзну дорогу. Ми сьогодні в 2 години у маршалка Вадима Анатолійовича третій раз збираємося. І повірте, що з кожним разом є рух вперед, тому що перший раз зібралися, ну, як ескіз поди. Мова ведеться про те, що як в Білу Церкву з'їжджаєш з Володарки, то перед кладовищем, значить, на зріз такого, щоб виїхати на ринок на Царинку, значить, по всіх от полях зробити отаку от дорогу. Значить, остання розмова була, це уточнювалося паї, тому що там є паї і державні землі. От. Можна, як варіант, ну, закон дозволяє сьогодні паї перенести на державні, тобто варіювати можна. От. Я тільки хочу подякувати Вадиму, тобто нашому колегі, що він, ну, дійсно взявся і бачить, що як він там нажимає, тому що не всі хочуть у районі це робити, я вам скажу. То він нажимає, я, от, завдяки йому може щось воно вийде. Я вірю, що воно вийде. Тому сьогодні в дві години буде третя зустріч. Мета яка? Щоб вже чітко розуміти, якщо є паї, то розмір компенсації, і вже з цими людьми повинні були переговорити, власниками паїв. І ми повинні розуміти, скільки нам потрібно грошей. І на першому етапі там потрібно буде робити це тимчасово, поки що тимчасово, відсипати. Тобто спочатку зробити, що полотно дороги, ну, корито дороги, відсипати її. Тому що, щоб довго не затягувати. А потім вже будемо робити вже нормальну дорогу. Майже з асфальтом, з усім, це вже на наступний рік. А зараз треба зняти цю ситуацію, щоб не було такої от протистояння мешканців Заріччя. Тому те рішення, яке сьогодні виноситься, воно погодження із ДІ, воно погодження сьогодні з усіма, і воно має своє місце. Те, що запротував Андрій Григорович, я пропоную підтримати. Ну, це протокольно чисто, щоб хто там, депутат Дудник, там, да, Андрій Григорович, значить, будь ласка, ви можете далі готувати схему, так як ми зробили по цій вулиці. Ви по своїй вулиці робіть землю, схему обмеження руху вантажного транспорту. І теж ми її будемо розглядувати. А поки що є ця схема. І будемо таким шляхом йти. Але я ще раз кажу, те, що ми сьогодні приймемо рішення, да, воно не спасає ситуацію в цілому по цьому мікрорайону. Не спасає. І ми, вихід тільки один – це об'їзна дорога. І тоді і підприємство не буде страждати, не буде цього протистояння, якісь ворогів понаживали, хоча ті самі люди, що в нас в городі живуть. Значить, не буде протистояння між вулицями і буде задоволені масив Піщаний, тролейбус піде, розумієте? От. Але найближчим часом треба робити ось цю об'їзну дорогу. Даван Косів. Депутат Бондаренко, 7 округ. Але люди звертаються до мене, в тому числі і з тої району, яка має проблему. Я що вам хочу сказати, що нам треба, ви забули основне, яке там зло основне, це багатотонні машини, які руйнують будинки, вже 2 дітей вбито і так далі. Підключайте депутата Верховної Ради нинішнього,
який був недавно. І це його проблема, і ця проблема в тому числі на його совісті. Нехай допомагає, нехай вирішує стосовно об'їзної дороги. Дякую. Ну, буде і він допомагати. Звісно, що будемо всі разом працювати. Депутат Панасов, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», виконавчий директор Білоцерківського кар'єру. Шановний пане депутат, на сьогоднішній день ні одна машина з кар'єру туди не їздить, щоб ви знали. Сьогодні не їздить, так? Друге питання. В кар'єрі взагалі немає машин, які б вивозили. Вся продукція з кар'єра вивозиться самовивозом. Розумієте це чи можете це зрозуміти чи ні? Але вантажимо їх ви. Так, але вантажем. Ні, але вантажимо ми їх є. Ми. Ні. То не є мій гріх. Мій гріх в чому? Що я працюю? Олексійович, ми щось про кар'єр говоримо, чи що? Ну, то ви сказали, що є, касається то кар'єри ж, ну. Ну що ж, я не розумію, що... Та слово про кар'єр не було сказано. Ну, Василь Петрович, слідуюче питання. Якщо питання ведеться по окружній дорозі, ми вже говорили про це, кар'єр на сьогоднішній день готовий цю дорогу робити. І всіх наших зверненнях на протязі вже десь 5 років ми тоді говоримо, що треба робити об'їзну дорогу. Якщо це потрібно там допомога наша, то ми там будемо робити, навіть розмови немає. І ми, коли були у районній раді, ми це питання підіймали. І ми більше всього, мабуть, заінтересовані в тому. І допомога з нашої сторони там буде. То не треба просто робити для людей, які там працюють, якось таку непотрібне. Там же там обикновені люди, ті працюють, ті водителі, це все заробляють кусок хліба там. Ну я ж те саме кажу. Хорошо, писати. Не треба людей там, не треба. Ми будемо допомагати, навіть розмови немає. Цього писати, будь ласка. Так. Хто ще хоче виступити по цьому питанню? Прошу проголосувати рішення. Прошу голосувати. Хто за? Так. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую. Джегор Геннадій Васильович. Про визначення балансу утримувачів майна, яке виведено із складу об'єкта концесії. Ну тихіше. Ну, дівчат. Ну, шановний Василь Петрович, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується щойно озвучений міським головою проєкт рішення. До даного проєкту рішення на пересесійних депутатських комісіях була пропозиція із додатку номер 2 пункти 15, 16, 17 винести в третій додаток і залишити його в управлінні житлово-комунального господарства в зв'язку з тим, що це майно знаходиться в приміщенні цього ж управління. Інших зауважень пропозицій не надходило. Прошу підтримати. Так. Прошу голосувати. Хто за? Так. Проти? Утримався? 2. 38. Далі. Наступний проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради від 18 серпня 2019 року про створення комісії з розгляду питань стосовно списання майна, яке належить до комунальної власності територіальної громади міста Білоцерква і затвердження положень роботи та повноважень комісії. З редакційними правками винесли на розгляд депутатських комісій, зауважена пропозиція не надходила. Прошу підтримати. Так, ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Зміни в комісії. Так, хто проти? Хто утримався? Приймається 40. Далі. Наступний проєкт рішення про скасування частини 1 пункту 1 рішення міської ради від 02.06.06 року номер 47 про приватизацію об'єктів міської комунальної власності та затвердження переліку об'єктів міської комунальної власності до приватизації шляхом продажу на аукціоні. До даного проєкту рішення Вадима Маршалка була пропозиція зняти дане проєкт рішення з розгляду. Інших зауважень та пропозицій не надходило. Ну, зняти ми вже не знімемо, вже не ставимо на голосування. Хто хоче по цьому питанню виступити, можливо? Ні. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? 17. 12. Не приймається рішення. Наступне. Наступне проект рішення про затвердження переліку об'єктів міської комунальної власності до приватизації шляхом викупу та скасування рішення міської ради від 20.03.2014 року про затвердження об'єктів міської комунальної власності до приватизації шляхом викупу. До даного проекту рішення пропозиції та зауважень не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення. Прошу. По пунктам. По пунктам не заперечуєте?
Ставлю по пункту. Пункт перший ставлю на голосування. Хто за пункт перший цього рішення? Так. Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 35 приймається. Пункт другий ставлю на голосування. Хто за? Тринадцять. Хто проти? Один проти, два проти. Хто утримався? 12. Таким чином, ставлю це рішення без пункту другого. В цьому рішенні тільки пункт перший. В цілому прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. 35. Так, приймається. Наступне проект рішення про надання дозволу на продаж транспортного засобу ЛУАЗ 4704 92 року випуску. До даного проекту рішення зауважень та пропозицій не надходило. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Раз, один утримався. Два утрималося. Три утрималося. Це, до речі, я хочу вам пояснити, що це на АТО транспорт. Погано, що ви утрималися. 37. Дальше. Все. З приводу питання приватизації на житлове приміщення, пункт 2 скасували в пункті 2, а не озвучили, що в таблиці пункт 2. Озвучили, що в таблиці пункт 2 скасували. Озвучили, так. Ні, ну ми зрозуміли, що йде об'єкт, який йде, там, за, давайте ще точно скажемо, за адресою, якою там адресою? Назви адресу. Адреса Олеся Гончара, 12. Все. Так, наступне питання. Антонюк Микола Анатолійович, прохід виконання програми розвитку культури і туризму в місті Біла Церква на 2013-2017 роки, прошу. Шановні депутати, даний проєкт рішення обговорено на всіх депутатських комісіях. Зауважень та пропозицій до даного проєкту рішення не надходило. Прошу підтримати проєкт рішення. Можна голосувати? Прошу голосувати. Хто за? Так. Хто проти? Утримався. Приймається. 39. Один. Так. І у нас всі, по порядку даємо всі питання, так? Є ще два питання. Депутат Істомін, звіт. Він сьогодні очолює всі комісії тимчасові, які є на сьогоднішній день. По двох із них інформація. Потрібно лише секретарі побільше. Буде більше справи. Коротко. Тимчасова контрольна комісія міської ради щодо вивчення материнської смерті. Службове розслідування обставин материнської смерті від 11 травня 2004 року Білоцерківського пологового будинку. Відповідно до статті 48 Закону України про місцеве самоврядування та відповідно до рішення міської ради і відповідно до запитів деяких депутатів надаємо інформацію у розрізі неповному і в звіті теж неповному. Коротка інформація. За період з 11 травня по 18 серпня 2014 року комісія здійснювала зібрань 4 рази. Для вивчення обставин, що склалися в пологовому будинку, контрольна комісія надсилала відповідні запити в медичні установи та інші структури. Отримавши у відповідь протоколи медичних комісій по лінії МОЗ при міському управлінні охорони здоров'я та його обласного управління. Комісія також отримала протокол засідання Київського обласного осередку акушер-гінекологів України. Також контрольна комісія бралася до уваги колективні звернення та листи щодо позитивної роботи керівництва та медичного персоналу зазначеного пологового будинку. В свою чергу повідомляємо, що зі сторони родичів не надавалась письмова інформація, опис обставин, офіційна інформація та відповідні документи, які необхідні для вивчення зазначених обставин щодо смерті Ганиченко Ангеліни Валентинівни та ходу її обліку під час вагітності. Неодноразово представник зі сторони родичів не приходив на засідання контрольної комісії, що затягує хід вивчення зазначених обставин пологового будинку. По даному факту було відкрите кримінальне впровадження. Міністерство внутрішніх справ, її підрозділи та Київська обласна прокуратура відповідно до таємниць слідства та досудового розслідування, а також адвокат, який веде одночасно своє розслідування,
інформацію та матеріали по даному факту смерті в пологовому будинку не надають. Тому комісії було направлено два звернення до незалежних інстанцій, це інститути і академія в Україні, які займаються даною проблематикою хвороби, яка могла бути у померлої Ангеліни, та також до відомого лікаря з 23-річним стажем, до лікаря-гінеколога Закревського Вячеслава Михайловича. Через тривалий час надійшла відповідь із власними висновками, які будуть направлені в МОЗ України, Міністерство внутрішніх справ та інші інстанції для долучення матеріалів щодо обставин смерті в пологовому будинку 11 травня 2014 року. Тимчасова контрольна комісія працює і надалі над отриманням інформації. Також очікує рішення і протоколу медичної комісії, та що називається остаточна, при МОЗ, а також її висновків інших відомостей для більш детального вивчення обставин. Прохід роботи контрольної комісії, звіт та пропозиції надамо на одній з чергових сесій Білоцерківської міської ради згідно плану засідань міської ради, оприлюднивши проєкт рішення у відповідності до Закону України про місцеве самоврядування України у визначений законодавством термін, враховуючи вище складене, лише можу додати, що висунуті догани деяким лікарям – це Усенко, АГ Чайковському ОВ, Кабиш ТМ, Попадюсі ОВ, Корнієву ОІ. Які є запитання? Питання до Сергія Віталійовича, да, тільки. Остаточно підводили підсумки Міністерства охорони здоров'я по всій Україні, всі випадки, в тому числі і наші, будь ласка. Шановний Василь Петрович, шановні депутати, дозвольте вас проінформувати про розбір чи роботу експертної комісії Міністерства охорони здоров'я, яка засідала 30 жовтня цього року. 30 жовтня цього року при Міністерстві охорони здоров'я був проведений розбір 5 випадків материнської смертності, а взагалі за цей рік у нас померло 70 матерів по Україні. В тому числі і наш випадок смерті Ганіченко. На засіданні експертної комісії. Експертна комісія – це група відомих професорів України, це 15-16 чоловік, які, в принципі, розглядають, вивчають документацію, роблять свої висновки. Так, на цю експертну комісію були запрошені всі причетні лікарі пологового будинку. Був я запрошений, був перший заступник начальника департаменту і обласний акушер-гінеколог. Рецензентом медичної документації цього випадку була Академія медичних наук, Інститут педіатрії та акушерства гінекології. Комісія, експертна комісія одноголосно прийняла рішення, що даний випадок був невідворотній. Якщо в порівнянні з другими голосуваннями, то я скажу, це, мабуть, тільки по нас одноголосно комісія проголосувала, що випадок невідворотній. Із 5 випадків, які розглядала комісія, 3 випадки визнані відворотніми, тобто доказана вина медичних працівників. А за що ж догани? За що догани? Ну, догани, там же були питання в нас до роботи лікарів, які не вплинули, скажімо, на ісход, але питання до оформлення медичної документації, питання медичної етики і деонтології, тобто якраз за ці порушення. Грубе поводження з родичами, як приходили. А що тоді, скажіть, будь ласка, зроблено, вибачте, що зроблено, щоб вони можливі надалі такі речі? Ну, як ви сказали. Ну, прибрали дзеркалас. Значить, ну давайте так, за цей період, в принципі, в нас, за цей період, який прийшов після Ганіченко, до дисциплінарної відповідальності притягнуто дуже велика кількість працівників пологового будинку. В тому числі деякі з них навіть були звільнені. Ну, звільнений і акушер-гінеколог Шейко. Не за цей випадок, а там за інші ситуації. Так? Звільнений від виконання обов'язків завідувач відділення. Зараз судиться з нами за те, що їх звільнили. Відповідно, я вже не кажу, що проведені розбори, проведені навчання і так далі. Проведена колосальна робота. Якщо комісія Мінздрава розбирала, повірте мені, як розбирає, якби недостатньо було зроблено, якраз би одноголосного голосування не було. У мене таке питання. Скажіть, будь
за смерть, скажімо, матері чи дитини? У нас біля церкви? Даже в нас біля... Ні. А я вам скажу, навіть в нашій білій церкві були випадки, коли дійсно були притягувались до кримінальної відповідальності лікарі, було виносилось відповідне судове рішення. На моїй пам'яті я пам'ятаю. Ні, ви по Україні. От, а по Україні, в принципі, по Україні, ви ж повірте, ж, ці 5 випадків, що розглядались на експертній комісії, там же теж порушені кримінальні справи. І я думаю, висновок міністерської комісії експертної, коли кажуть, що смерть відворотня, це буде ляже в основу логічного завершення кримінальної справи. Ну, наскільки я володію інформацією, я зараз не готовий назвати конкретне місто, район чи область, але такі випадки були опубліковані. Кожна смерть людини – це порушення кримінальної справи. От, і ясно, що ну, як у нас вже там ведеться кримінальна справа. Так, які ще питання? Просто, Володимир Васильович. Скажіть, будь ласка, коли хворий попадає в лікувальний заклад, йому потрібно оперативне мішання, робити операцію. Чому так виходить, що куди не заплатили гроші, це не роблять? От буквально десь дня три тому назад мій робітник попадає в лікарню, в нього язва з перста і кишки, які там лічили його спину, потім все-таки треба було робити операцію. Покуди батько не приїхав з села, та бідна людина сиділа і чекала привозку грошей. Ну, я скажу так, що це кримінальні злочини, про це повинна бути відповідна заява. Будь ласка, заяву прокуратуру. Якщо не прокуратуру, мені заяву, я відповідно передам і проведу службу. Добре. Добре. Так, дякую. І друга комісія. Інформація тимчасової депутатської комісії з питань вивчення стану паркових зон та місць відпочинку міста. Знову ж таки, не звіт. Комісією, депутатським корпусом та мною особисто було створено ряд звернень, заяв та запитів. Серед них, перше, Білоцерківському міському голові та виконавчому комітету щодо ініціювання питання про скасування ліцензій на продаж алкогольних напоїв та табачних виробів ТОВ «Плата». Щодо непродовження трудового договору директора КП Білоцерківського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка Хоменка М.І. та організації конкурсу на дану посаду. Наступне. Скасувати договори оренди орендарю ТОВ «Плато», який побудував 3 заклади торгівлі та кафе, які здійснюють продаж алкогольних напоїв, пива, слабоалкогольних напоїв та табаку на території поруч дитячих майданчиків. Надати доручення юридичному відділу для скасування земельної ділянки території ПК «Ватрасава» через подання позовної заяви через суд та ряд інших звернень. Друге. Начальнику міліції міста Білоцерква, прокуратури міста Білоцерква, Міністерство внутрішніх справ України, в Генпрокуратуру, в інспекції сільського господарства, Держархбудконтроль, Мінкультури, УЖКХ в місті Білоцерква, інспекції благоустрою міста та управління архітектури та інші структури щодо питань забудови паркових територій та окремих інших об'єктів, а також щодо порушення цільового призначення земель, інших порушень закону України та нормативних актів. Деякі організації отримали акти про адмінправопорушення. А щодо ситуації із парком імені Тараса Шевченка, відкрито кримінальне провадження на посадових осіб. І всі пам'ятають, що на останній сесії міськради начальник міліції міста Білоцерква пообіцяв до наступної сесії долучитися до справи та вивчити матеріали та максимально прикласти всіх зусиль для вирішення існуючих проблем. Комісія працює дуже активно. Здійснила 3 виїзних комісії та ряд комісій з залученням фахівців. Роботою комісії були напрацьовані багато матеріалів, а також усунуті безліч розливаїв. В частності, на дитячому містечку немає жодної розливайки. Це вже великий показник. Парк ми бачимо, як оновлюється, засаджується рослинами. Відновлений парк абсолютно включно від майданчика, від ігрового самого містечка, закінчуючи облаштуванням самої території. Щодо парку
імені Шевченка ще ряд недоліків, які потрібно усовувати, але залежить все від міського голови, від юридичного відділу, від земельного відділу, від прокуратури, від міліції, від усіх з нами. З вами, так. Да. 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 Де саме? На дитячих майданчиках. Якщо ми беремо масив Левеневського, то вони знаходяться без жодного дозволу, але з договорами на оренду від власників земель. Якщо ми говоримо про парк культури, то по факту самозабудови люди зробили право на право власності, документи на право власності. І в грудні минулого року депутатським корпусом було проголосовано про надання в оренду на 5 років територій для обслуговування кафе та існуючих торгових закладів ТОВ «Плата». Значить, порушення закону у існуючого директора там немає? По факту є, але політична воля. Ще немає висновку міліції, у них... Пояснюю. Закон України про обіг алкоголю. У нас 20-го числа звіт начальника міліції. От вони повинні були вже закінчитися, якими кримінальні провадження, зробити висновки. От можна буде задати питання. Що в частині розривання контракту, значить, ми його повідомили, директора парку Хомінка Михайла Івановича, причому заказним письмом ми це все зробили, ссилаючись на рішення сесії, що контракт не буде продовжений далі. У нього там, кажеться, грудень закінчиться, чи в січні, щось таке. Які ще запитання? Я вам скажу, що по ДК «Щеників» теж не дуже хороша ситуація, тому що, останній конфлікт на тому тижні. Ну, пішов Константин Васильович Багайчук, я був якраз у Києві, він мені дзвонить. Цигани розкинули цілий торговий табір на центральній площі перед ДК «Щеників». Базарники наші, які там стоять, вже йдуть цих циганів оттуда, ну вже стінка на стінку. Ну, прошу міліцію, кажу, поїдь подивися. Вони поїхали, подивилися, виявляється, що у циганах є договір між ВАТ «Росавою» і циганами. Я вже не говорю про те, що так і поставили отой кіоск, там якісь уманські ковбаси чи що, да? Так і поставили. Через що? Да. Через що зараз ми попросили земельну інспекцію, вона зараз працює, земельна інспекція, зробить свої висновки з приводу нецільового використання землі. А тоді всі разом приймемо рішення, що будемо робити. Так, я вам всім дуже вдячний. Дякую.